Боже, доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Життя – то театр, чи театр – то життя. А давайте і про все зазвідаємо тих людей, котрі много років свого життя присвятили цьому виду іскусства. Це артисти Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв Тарас Гамага і Катерина Якубик. Дай Боже доброго здоров'ячка. Добрий день, слава Ісусу Христу. Слухайте, давно спостерігали за вами, за вашу пару і за вашою творчістю. Та дуже мені цікаво знати, як ви думаєте, театр – то життя, чи життя – то театр? Життя – то театр. Маленько тяжко казати, тому що там за стінами одне життя. Коли ти виходиш за стіни театру, іде зовсім інше. Іноді об'єднати то дуже тяжко. Не знаю, можливо, дружина і права, що життя то є театр. Я до цих пір ще не зрозумів. В душі театр то життя, але... Поки що, я ще не оприділився, чесно кажучи, за ті роки. Добре, та йдемо позирати вашу вотчину. Де там ваша гримерка? Йдемо? Де живемо? Ну, пойте. Пойте до нас. Ні, де творите? Ну, творимо ми на сцені. Майже 22 роки майже ми в театрі. Кажуть, 22 є вже. Кажуть так, що в театрі не працюють, в театрі служать. Тобто у нас 22 роки служби вже. Коли прийшли в театр, ми зрозуміли, що це труд, це великий труд. В першу чергу труд в тому, що ти мусиш стати іншою людиною. Тому що є ролі, ти мусиш їх вивчити, ці ролі, і ти перетворюєшся в іншу людину. Пойте до нас до хижі. Дядько, вперед, заходь. Ваша біографія многогранна. Як ти прийшов в театр? Бо по образованню ти хореограф. Історія яка? Я в 91-му році я закінчив тоді ще. Це був Київський інститут культури. Кафедру хореографії я закінчив. По розподіленню я попав сюди. Я захотів попасти додому, тоді було легше. Я приїхав в Ужгород додому. І, відверто кажучи, з 91-го року до 98-го, чим я тільки не займався. Я зустрів свого товариша Вітя Бабука. Ми з ним знайомі з дитинства. Ми якось зустрілися в місті, він питає, що робиш? Кажу, якраз я безробітний, кажу, не маю роботи. Каже, давай йди до нас в театр. Я так подумав, чому би і ні. Попробуємо. Може, кажу, рік пороблю та й піду геть. Я прийшов в театр, мене прийняли на посаду артиста балету. Тут я зустрів тих людей, які мене знали з малечку, там Роза Мацак, Толік Мацак. З Розою Мацак ми взагалі в одному дворі виросли, вона мене на руках носила. І вона мені тоді колись одну фразу таку гарну сказала, каже, знаєш, що краще робити те, що ти вмієш, ніж те, що ти хочеш. І так поступово за 22 роки майже я почав працювати в театрі. Ти вокалістка. Як ти прийшла в театр? По-перше, дякуючи вам. Ви запропонували, я навіть не думала сюди приходити. Якось мені більш музична сфера була тоді. Ви домовились з Наталією Ніколаївною. Я прийшла, не пам'ятаєте? Я прийшла на прослуховування і залишилась. Вже 22 роки. Музично-драматичний театр має свою специфіку. І якось так вийшло, що у нас майже всі артисти балету грають в ролях. Перше було, це була якась репетиція, до 8 березня ми готувалися театр до свята. І просто йшов прогон концерту, я був там в танцювальних номерах. І якась була пауза, сидів оркестр в ямі, і щось вони почали грати. Я підходжу до диригента, питаю, що ви граєте? Як багато дівчат хороших. Я без задньої мислі беру мікрофон і починаю співати. Підходить до мене головний режисер Анатолій Юхимович Філіпов, каже, ти співаєш? Кажу, народитися в сім'ї 2 солістів закарпатського хору і не співати.
Кажу, да, співаю. Потім десь якийсь концерт, треба було щось сказати. Каже, ти говориш. Кажу, ну так говорю. І так поступово я став артистом балету, актором. Хоча до виходу на пенсію як артист балету я акцентував завжди. Я казав, що коли брали інтерв'ю або питали мене, я завжди акцентував, я не актор, я артист балету. Тому що акторам треба вчитися. Я вважаю, що ти маєш мати вищу освіту на це. А мені Бог дав такий талант. Я вмію говорити, вмію співати, вмію танцювати. Такий симбіоз вийшов. Вокал взагалі мені допомагає, тому що це, по-перше, дихання, звук, подача звуку. Десь, можливо, навіть музичні якісь фрази. Це, взагалі ніколи не зіграєш роль, якщо внутрішньо не проживеш. І так само це до мови, до звучання речення, це ці трошки підняти, трошки, можливо, десь опустити, тихше, голосніше, передати емоції, думки. Завдячуючи Наталії Миколаївні Куклишиній, я до неї попала, тоді потрапила вчитися. Вона в мене повірила. Тому, якщо б не вона, можливо, я не продовжила професію як вокаліст. Дякуючи Георгіні Бохорській, яка змогла спрямувати в якесь русло моє життя, вона також, як мама відділу була і тримала це все в своїх руках, і дуже слідкувала, щоб у нас завжди все було добре. Пригадую, у Левицької ми співали ансамблі, і вона також вміла нас якось поєднати, вибрати матеріал, який нам і підходив, і якось і внутрішньо, і голосово. Хороші були у нас вчителі. Що треба про те, аби сотворити образ? У мене були ролі, де легше всього робити мені було образи, коли мені пропонували працювати в казочках. От коли казочка, ти там вже відкриваєш, ти не можеш дурачитися, можеш грати все, що хочеш. Але є казки, де ти мусиш дотримуватися того, що тобі каже режисер. З одного боку, здавалося б, казку легше грати. А з другого боку, казку ти граєш для наймолодшого глядача. І я помітив, що дітвака обманути не можеш. Тому що дитина, вона такий сприємливіший глядач. В казці грати не легше. Я б не сказала, що в казці легше. Деколи навіть набагато важче, ніж уособлювати якусь роль, тому що це звірі, так, треба дивитись, спостерігати за якимись моментами, як вони себе поводять. Казки я дуже люблю грати. Діти настільки щирі, і сприйняття, і віддача. Я люблю казки грати дуже. Які ролі були етапними? Самим великим кроком це був Назар Стодоля. Здавалося б, це Шевченко, це класика. Я зробив цю роль по-своєму. Виявилося добре. Я вважаю і завжди буду говорити, що вирішувати, як ти зіграв роль, має право тільки глядач. Тому що він відчуває. Якщо ти відчув аплодисменти і тобі крикнули «Браво!», значить ти зробив правильно. Іноді бувають ролі, що там де тиша повна, значить ти теж щось зробив правильно, а може неправильно. Анатолій Єфимович зараз поставив виставу «Жменяки» по Тончанію. Там я граю одну із дочок. Теж близька. Чим близька? Близька тим, що відображає наше життя в даний момент навіть. Тому що там роль, оця жадібність, поділ землі, кожен хоче собі. Теж було
нелегко це показати, тому що в мене цього нема внутрішньої такої потреби, і треба було вжитися в цю роль. Тому якось, і тим паче, що мій дід також з Горян. Якось мені навіть це, можливо сказати, це дуже близьке. Тому що якраз це в Горянах, так, туди, з того боку, Радванка, Горяни. Тому якось моє покоління теж є звідти. Використовуються у виставі закарпатські пісні, танці, обряди якісь, які є також близькими. Ми багато там танцюємо, співаємо. Це прання у нас є на початку, як жінки ходили прати на річку, ці плахти і те все, поспівуючи. Цікаве. Я знаю про традиції, я чула, і деякі ми і використовували вдома у батьки. Якщо добре пам'ятаю, перша з ролей – це Ханума, вистава «Ханума», грала дочку Сону. Потім «Танго для тебе» братів Шерегіїв, була Нюсею, потім була і Трибушанською, і Тусею. У виставі зіграла декілька ролей. Багато казок. Перевтілюватися дуже важко. От у нас була вистава «Трамвай жадання». Дуже така, важка роль була. Я там грав такого деспота, який знущається над дружиною, знущається над всією родиною. І важко було грати, але ти мусив грати отаку сволоч таку. І ми якось поїхали на гастролі в Житомир, і ми грали цю виставу «Трамвай жадання». І після вистави до мене підійшла актриса Житомирського театру. Вона подивилась на мене і каже: «Тарас, я бачила в цій ролі Армена Джигарханяна, я хотіла його вбити. У вас вийшло трошки інакше, ви мені чомусь сподобались. От ваша роль, отого деспота, отого сволочку, ви якось це зробили м'якше. Я до сих пір не можу зрозуміти, як це виходить». Перш за все, я б сказала, вжитися. Пропустити через себе. Інакше не буде, якщо ти його не розумієш, не відчуваєш, не живеш. Іноді важко перевтілюватися. Були ролі, наприклад, от я грав царя Ахашвероша. У нас є така вистава, моя, якщо не помиляюсь, «Моя люба Естер». Це історична п'єса, поставлена була, до речі, була перший раз поставлена професійним театром, мільмейстером Михайлом Мільмейстер ставив. Це воно присвячено до єврейське свято. Історія така, що принцеса рятує єврейський народ. Я там грав царя Ахашвероша. Це теж якось, іноді я переходив в комедію, мене зупиняли, каже: «Чекай, ти маєш бути теж цар». Це ж, важко. Всі ролі, які би не давали, навіть епізод, навіть самий невеличкий епізод, його важко зіграти. Яка роль найголовніша, я навіть не можу сказати, тому що всі ролі, які мені пропонувалися, чи то в драматичній виставі, чи це музична комедія, чи це та ж сама казка, це зовсім інші етапи, інші кроки. А ви пам'ятаєте першу зустріч з своєю жіною?
Перший раз я її помітив, ну, точніше сказати, я помітив її очі. Це була репетиція, вже йшли генеральні прогони, у нас була вистава «Витівки Хануми». От. І на сцені я помітив дівчину. Ці очі, ну, такі, от, просто така великі очища. Я її коли побачив, так, ну, щось йокнуло. Щось мене так дзьобнуло тут. Ну, я підійшов до неї, а якраз на сцені було холодно. Я так тихенько підійшов, ззаду так її обняв. Вона не супротивлялась. І так поступово ми якось почали зближатися. Якраз була репетиція Хануми. Ну, я тоді ще тільки в масових сценах виходила. І ось під час репетиції на сцені якось так він підійшов, щось там почав запитувати, допомагати у чомусь. І тоді, мені здається, це було якраз. Десь знакова вистава, значить, Ханума у мене. Чи часто ви граєте в єдну? Ну, якщо порахувати, от в «Трамвайні жадань» ми були в парі. Вона була дружина, я був чоловік, який от і деспотом був. В головних ролях дуже рідко. Важко грати з людиною, яку ти любиш, поважаєш, кохаєш. Важко грати. От любовні сцени дуже важко грати чомусь з дружиною. От чомусь так. От з іншою актрисою ти можеш це кохання зіграти, а з дружиною чомусь воно важко. Робота в єдну вам допомагає чи мішать? Іноді допомагає. Тому що моя дружина вокалістка. От я в неї вчився співати, правильно співати. Хоча ми іноді споримо, я від неї щось забираю, вчуся від неї. А іноді заважає. Вона навіть не можу пояснити, чому. Але іноді ти виходиш на сцену, і от цей симбіоз іноді тобі заважає. Краще б її там не було в цей момент, коли приходиш. Вона головний критик? Думаю, так. Да. От останні часи, іноді я те, що вона мені говорить, я іноді сприймаю в штики. Але потім з часом проходить, якийсь момент проходить, і ви знаєте, вона більше всього вона права була. Вона буває права в тих моментах, вона бачить збоку це все. Я розумію, що вона права, мені з нею легко. Ну, якщо чесно, мені трошки заважає. Хоча набагато легше працювати з партнером, який тобі знайомий, але я в той час більше, можливо, переживаю за нього, як сама за себе, за ролі. Якось так, щоб вдалося, щоб все було добре. На землі немає серденько моє. І у нас були, наприклад, у нас була вистава «Карлсон». Вона грала Фрекенбок, я грав Карлсона. Ми там дурачилися, там були цікаві сцени в нас були. Наприклад, у виставі «Мауглі» я грав Шерхана, вона мати вовчицю.
Тобто є вистави, де ми працюємо спільно, але ми якось стараємося не попадати в це. Чомусь так іде. Ці образи, котрі ви граєте, впливають на вашу життя? Не дуже. Тому що я стараюся відділяти той образ, не переносити на себе зразу. От я стараюся відпрацювати якусь виставу. Десь перші 2-3 години після вистави, якщо велика роль або десь ціпляє. Але потім час проходить і все, я відсторонююся від того образу і стараюся його не переносити на себе. Кожна роль – це фрагмент життя, і драматургія – це фрагмент життя. І з кожної ролі ти щось вносиш, живеш цим, щось береш з кожної ролі. Із життя у роль, і з ролі в життя. Якось так воно пов'язане. Іноді допомагає, коли читаєш п'єсу і думаєш, от він правий, от в якій ситуації от цей герой, він правий. І стараєшся робити так, як він. Є моменти, коли десь, наприклад, якщо треба більш строго або десь наголо, от десь щось воно так вплітається. У ролі Шарики, я, можна сказати, грала, можливо, навіть саму себе. Не настільки важко мені було її зробити, тому що вона мені дуже близька, як по духу. Чим вона близька тобі по духу? По-перше, національність. Я угорка по національності і, зараз вже ні. Колись у Радянському Союзі в паспорті так писало. І вона мені просто настільки близька, звичаї. Ми там використовували і угорською мовою якісь там фрази або розмову вплітали у виставу. Анатолій Єхимович Філіпов якраз попросив це зробити, щоб воно більш ближче було. Органічно? Воно дуже органічно. Оцей момент якраз був дуже органічний. Ми з Кларою Берець якраз грали, вона була покоївкою моєю. І оці моменти у нас були органічні дуже. А чому більше мене навчив театр, це оприділятися з людьми. Тому що ти видиш дві сторони медалі іноді. І от коли ти дивишся хорошу сторону, ти готовий для людини віддати все, а потім наступає якийсь такий момент, ця ж сама людина так тебе по голові бац, і здавалося, що от я колись, це була моя така погана риса характеру, про яку мені казала моя мамка ще. Я страшно критикував старше покоління в театрі. Хоча я розумів, що прийде той час, коли я стану таким самим дідиком, який вже, я чомусь критикував, я щось був завжди проти. А тепер прийшов такий час, що я згадую, їх уже нема на світі, на жаль. Але я згадую їх з теплотою. От, наприклад, Таня Шершун була у нас така актриса. Це просто була геніальніша актриса. Від неї можна було вчити всьому. То треба було стояти біля неї і впитувати. Таня Шершун. Це для мене як ідеал був. Це жінка просто, богиня, я б сказала. І дуже б хотілося бути на неї хоча б трошечки схожою в роботі. Віктор Петрович Костюков – заслужений артист України. Це теж це був кладість, це треба було заслужений артист Подлігаєв. Мені пощастило з ним попрацювати в Ханумі. Я з ним працював, я був окопом, він у мене хазяїном. Це треба було, от тепер до мене доходить, що це треба було вчити тому. З чоловіків це Віктор Костюков, це
щось. Подлігаєв, Вертелецький, Копитіна Олександра. Я сиділа біля неї поруч, столик у столик, і вона багато чого мені виправляла, допомагала. Старші актори – це Мила Іванова, Марія Харченко. Вони також вносили якусь свою лепту. Юлія Борисівна Лосєва, Валя Панченко дуже багато в чому допомагала і працювали ми з нею разом. Для мене це був величезний рівень, і я дуже слідкувала за ними, за кожним кроком, за розмовою, за поворотом голови навіть. Я відчувала гордість, що я можу з ними працювати на одній сцені. Всі ті корифеї, вони пішли, на жаль. От тепер я шкодую, що я їх критикував, що най мене Боженько простить.